Школярі Краматорська сьогодні не пішли до школи через карантин. Триватиме той до 5 лютого. Надолуджувати програму по вихідних учням не доведеться. Зафіксовано навіть два випадки грипу, один з яких підтверджений швидкими тестами. На сьогоднішній день захворюваність саме дітей шкільного віку перевищує підпоріг майже вдвічі. За останній тиждень зросла захворюваність дітей і відносно минулого тижня виросла на 74,5%, що перевищує підпоріг на 70,5%.